У неділю, 3 грудня, «Карпати» зіграли виїзний тур у 2-му дивізіоні чемпіонату Угорщини з гандболу. Суперниці наших дівчат у 10-му турі – дуже амбітні гравчині клубу із міста Гойду-Бесермень. Варто зазначити, що карпатівка Каріна Колодюк нині виступає у складі національної збірної України на чемпіонаті світу. А друга наша представниця Аліса Петрів повернулася у розташування «Карпат». Ужгородки одразу захопили ініціативу та повели в рахунку. У 2-му таймі угорки спробували скоротити відставання, але «Карпати» не дали цього зробити. Зрештою, ужгородки відірвалися від суперниць на понад 20 м'ячів. Найбільше голів у грі за «Карпати» закинула Владислава Слободян – 15. Фінальна сирена зафіксувала перемогу наших дівчат – 45-22. Ми грали практично таким складом 8 польових гравців. Команда свою задачу на гру виконала. Були поставлені задачі. Команда грала, команда хотіла перемагати, забивати. І такий великий відрив. Можна сьогодні похвалити наших воротарів, тому що велика заслуга в тому, що рахунок такий на табло – це заслуга воротарів. А так команда вся грала в один унісон, за що їм дуже дякую. Цього тижня на Карпати очікує заключний матч у 2023 році. Зіграють проти збірної міст УЄФА «Герто» Калош-Ем'єн.